Ми сьогодні зібралися для того, щоб доєднатися до всесвітньої акції за звільнення Надії Савченко. Росія, як країна-терорист, незважає на будь-які міжнародні законодавчі акти. І попри те, що Надія Савченко є депутатом парламентської ради Європи, Росія так і не випустила її на сьогоднішнє засідання. Попри те, що Рада Європи надала Надії Савченко імунітет депутата сьогодні, Росія знову відмовилася її випустити. Терористи! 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 Значи, това беше на времето имах една моя съученичка, която като исках да я досам и казвах да еба майката на Съветския съюз, и тя наистина се е досам, ще разбираш ли? Но сега искам да кажа, че Съветския съюз го няма. Проблемът не е на Украина. Проблемът е на Русия, че тя, като продължава по този начин, ще се разпадне вторично. Просто Путин да учи китайски усилен, защото той не е улучил с врага. Свобода за Надежда Савченко! Свобода за Надежда Савченко! Путин хуйло! Путин хуйло! Путин хуйло! Терористи! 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 Чорні брови, карі очі. Я до Путіна не хочу. Надія Савченко не треба до уміра. Надія Савченко є необхідна на український народ. Я навіть би доповнила. Надія Савченко є необхідна і на българския народ. Може би таки такий смел чоловік, розбира се, необхідний на руския народ. Защото тя ни показва как всъщност човек трябва да се сражава в една война, която се превръща в отечествена. Наші вороженьки, як кров.